Відкрий вікно, нехай весна заходить у серце, у легені твою кров. Ти чуєш, як в тобі все колобродить? Та це ж прийшла до тебе знов любов. Оптимістично про весну та інші пори року пише поет із Широкого Микола Олексієнко, один із гостей сьогоднішньої книжкової полиці. Також у програмі поговоримо про нову книжку ще одного криворіжця Олега Пономарьова і про роман Володимира Лиса, а також про творчість Андрія Кокотюхи. «Я люблю всі пори року», зізнається у своїй новій книжці автор майже 20 поетичних видань Микола Олексієнко. Насичена любов'ю до природи і всього живого книжка в авторському представленні саме зараз на книжковій полиці. У мене в кожній книжці були про пори року. Але я думаю, ну хорошо, в одній про пори року, там про весну, там про зиму. Але я вирішив його зібрати, щоб було все вкупі. Такої книжки навряд чи ви знайдете в бібліотеці, немає. Кожен поет-письменник пише про весну, про осінь, про зиму, про кожну пору року, але такої нема. І весна. І знов до нас прийшла весна, пташки вертають зір'ю, стоїть замріяна сосна, уся в царівнім імені. Біжить вода, дзюрчить вода, і сонця зайчик грається. Біжить вода, дзюрчить вода, і серце посміхається. До сонця тягнеться трава, розквітли перші проліски. Яка краса, які дива в музичнім сонці промені. Будують ласівки гніздо, щоб пташеняток вивести, а ми будуємо дітям дім, щоб онучаток вирости. Минулий рік, а це був 2013, для мене особливий. Це 50 років минуло, як я написав перший свій вірш. 20 років, як вийшла моя перша книжка, і 20 років, як я працюю вже з дітьми. Безкоштовно 20 років. І тим паче, що саме за останні книжки, які в мене вийшли, але вони не тільки для дітей, а й для дорослих, я отримав не тільки, дивіться, диплом, як лауреат літературної премії імені Володимира Сосюри, але і нагрудний знак, медаль. Це я дуже завдячую моїм телеглядачам, вам, друзі, тому що я стараюся, щоб завжди було цікаве, і до вас звертаюся з новою книжкою. Употребляя известное выражение «в здоровом теле здоровый дух», обязательно нужно добавлять и наоборот. Потому что мысли человека, его желания, стремления формируют внутренний душевный настрой, который, безусловно, сказывается на общем состоянии организма. Поэтому думайте о хорошем и радуйтесь жизни, сказав редактор друкованого криворізького тижневика Олег Пономарьов. Усе, що було продумано і прописано протягом 10 років, автор зібрав у книжці, назвавши її просто «Сказав редактор». Вірші та публіцистику від найперших спроб до найостанніших Олег Пономарьов опублікував у першій, початковій редакції. Звісно, тут є що критикувати, але автор якраз і прагне здорової критики. А ще він абсолютно відкритий до спілкування. Кожна його фраза – це перекинути до співрозмовника місточок. У кожному творі на першому плані власне я автора. З ним можна погоджуватися або дискутувати, але не відкритися йому назустріч неможливо. Жизнь прожить, не поле перейти, мудрая пословица гласит. Ожидают нас на жизненном пути призраки ошибок и обид, но любовь превыше всех наград, путь добра и света лучший путь. Жизнь твою пусть освещает звездопад, а мечты пусть не дают уснуть, каждый день пусть будет словно пир. Горы золота для вечности гроши, пусть твой внутренний богатый мир озарит всех щедростью души. Пусть всегда горит твоя звезда, пусть твой ангел не устанет, не уснет, счастьем наполняя сквозь года бесконечный жизненный полет. Якщо ви також мрієте про нескінченний життєвий політ, рекомендую погортати книжку щасливого чоловіка і батька чотирьох дітей Олега Пономарьова «Сказав редактор». Він уміє знаходити в дійсності елементи казки. Як же ми любимо казки? Втекти, вдягти маску, пірнути у вир авантюр, небезпечних пригод, де чуже життя варте лише затамованого вдиху і мурашок по шкірі. Стежити за пересуваннями і перевтіленнями по-своєму щасливого і нещасного чоловіка, слідкувати розумом. А в серці? Що дасть серцю роман Володимира Лиса «Маска»? Про це мені мало що є сказати.
Історія графа Ференца Естерхазі, він же шляхтич Мечислав Кульчинський, він же барон Фрідріх фон Гольдбейн, а насправді Прокоп Марушко, вражає польотом фантазії чітко вивіреним романтичним курсом. Як, наприклад, у цьому фрагменті, написаному від особи Ядвігії Войцеховської, в яку авантюрист був закоханий. Я думала, перечуваючи цю зустріч із мучителем мого чоловіка, а твого батька. Я вмирала і боялася вмерти до того, як зустрінуся з ним. Я хотіла вихлюпнути на нього всю свою ненависть і презирство, спопелити ними. Та моє ненависть, презирство, навіть якась неймовірна, невластива мені пиха, яка прийшла з глибини століть, погорда до цього простолюдина, який вважав себе хто зна ким, почали повільно вмирати, коли він зайшов. Коли він зайшов і подивився так просто, здивовано і сором'язливо, а потім став на коліна і сказав, що він повністю у моїй владі. Я правду тобі скажу, чекала зовсім іншого. Я була готова до жорсткої сваволі і насильства, а зовсім не до цього. На якісному, бездоганно вибудованому історичному детективі в найкращих традиціях жанру можна було б ставити клеймо якогось відповідного ДСТУ або ІСО, бо таки причепитися в тексті майже нема до чого. Володимир Лис створив казку, у якій є герої, але нема героя. Може тому ця історія здається маскою казки, бо надто нагадує усе, що навколо. Чи вірите ви в те, що існує вода, яка добру людину може оживити, а лиху – умертвити? В таку казку, а може і не казку, пропонує поринути відомий український автор гостросюжетних романів, автор 45 книжок Андрій Кокотюха. Роман «Таємне джерело» ґрунтується саме на цій легенді казці, яка розгортається в детективну історію часів застою. Дія відбувається у 1981 році. Біля прихованого джерела знаходять трупи двох комуністів і комсомольця. Історія тхне політикою, і слідчому доведеться пройти по лезу ножа, щоб усе розплутати, знайти винних і при цьому зберегти гармонію добра і зла. Це вже другий історичний детектив у доробку Андрія Кокотюхи. Про його найперший твір – «Шлюбні ігрища жаб», про історію і сучасність, про дисципліну письменника та інші важливі речі ми з Андрієм говорили в екомистецькому просторі «Скриня», коли він приїздив до Кривого Рогу із презентацією роману «Таємне джерело». Для мене абсолютно нічого не змінилося. Я лишився в тому жанрі, в якому я починав працювати. Це жанр гостросюжетного роману, це не обов'язково пригодницький, це не обов'язково детективний. Просто гостросюжетний роман передбачає стрімку дію, певну інтригу, певні події, наближені максимально до нашого реального життя. І якщо говорити про «Шлюбні ігрища жаб», вони писалися в 91-му році, ще за місяць до розвалу Радянського Союзу, там відтворена атмосфера останніх місяців Радянського Союзу, очевидно, це наклало свій відбиток. І колись її 2 роки тому перевидали, бо через 15 років після того, як книга вийшла вперше, я зрозумів, що залишити там треба буквально 1991 рік, такий-то місяць. І почистити сам текст, забрати звідти різні дурниці, які були притаманні першому тексту автора, якому тоді 20 років тільки було, ну його трошки дорослішим в мовному плані зробити і в стилістичному. Але якщо залишити його загалом в тому вигляді, якому він є, просто вказати рік, то ми зрозуміємо, що це вже історичний роман. Це все ретро-проза, історична проза. Тому помінялися підходи. Сьогодні, як не дивно, я став абсолютно несподівано для себе автором історичних романів, хоча я журналіст насправді, я цікавився історією, як я відмотав назад, я завжди цікавився історією, ще з школи читав, багато перечитував, навіть підручники з історії читав, тільки зараз себе на цьому ловлю. Але як стало зрозуміло, сьогоднішні українці хочуть читати історичні романи. Або, так, як я це сьогодні називаю, це роман реконструкції, щоб була певне історичне тло, максимально відтворені такі деталі, і головне, щоб це було не так далеко, не козацька доба, там, наприклад, чи не Київська Русь, а історія ХХ століття, конкретніше під радянський період. Тоді до джерела вже масово не ходили, за цим стежили спеціальні люди. Хоч парторга місцевого візьміть.
Але баба Галя в силу свого роду занять стежку туди не забула. Мала воду, почала мені давати вкупі з різними настоями. Завдяки цьому я не помер тоді, коли мусив. Якщо хочете, Галина Дорош і ця джерельна вода зробили диво. І я ні секунди не сумнівався. В разі зведення того закритого санаторію, про який коротко повідав Дмитро, кремлівські маразматичні старигані, та й не тільки кремлівські, зможуть прожити навіть довше. Хай не довше, все одно обдурять смерть. Переживуть призначений термін. Самі владу не лишать. А для країни, для всіх нас не те, що кожен рік, кожен день їхнього життя вже трагедія. З україномовних книжок «Червоний» на сьогодні справді рекордсмен. Але я також пишу російською мовою, я закінчив російську школу, я білінгв, мені не складно перейти з української мови на російську, і мені соромно, що я не знаю англійської, французької, яку в школі, до речі, вчив. Мені соромно і зараз незручно в світлі курсу нашої країни, який ми нарешті обрали, що я не знаю інших іноземних мов. Але я хочу сказати ось про що. В мене немає однієї книжки. Мене вже питають про це постійно. Той самий «Червоний», вона для мене не основна, не головна. Я до неї без особливого трепета ставлюся. Не тому, що в неї за 20 тисяч уже тираж. Вона символізує певний етап. От, скажімо, ми згадували «Шлюбні ігри Шижаб». Це був от такий етап. Це були початки, тільки проба пера, намацування цього всього. І етап перехідний, як твій, так і країни. В цей період, після «Шлюбних ігр жаб», були книжки, які я не можу з'єднати в одну купу, в одну лінію. Вони можуть стояти різні на полиці, ну, на одній полиці, але вони будуть абсолютно різні і загальної картини не складуть. Там була «Шлюбні ігри Шижаб» – це кримінальна драма. «Мама, донька, бандюган» – кримінальна мелодрама. «Нейтральна територія» – страшилка. Там роман жахів перший і поки що останній у мене. Я не можу сказати, «Повзе змія» – трилер. А от від цього, від «Шлюбних ігр жаб» є місток до книги «Темна вода». Це, от я вважаюся автором детективів, але «Темна вода» насправді це мій перший детектив після 30-ї. Це десь 30-та книга у мене тільки. Чи 25-та, я точно не пам'ятаю, але от не перша. І це детектив готичний. Тому що я довго намагався, а який саме детектив можуть читати українці. Не такий пересічний космополітичний читач, книголюб, який звик до всього, якого нічим не здивуєш, а саме українці. І я зрозумів, що українцям бойовики, тим більше україномовні бойовики, трилери, стрілялки, можливо, це все їм пропонується іншими мовами, які він звик читати. І їм комфортніше читати, українцям нам точніше, комфортніше читати про супергероїв російською мовою, наприклад, таких мілітаризованих. Як показав час, ми багато втратили від того, що не читали про своїх мілітаризованих супергероїв. Я думаю, що тепер все буде мінятися потрошку. Але «Темна вода» – це... От я взяв для себе матрицю «Собаки Баскервілі». Це готична якась містична таємниця. Це книга, герой якої потрапляє в казку. От він абсолютний раціоналіст. Звик мислити якимись такими логічними категоріями, виїжджає з свого великого міста в якесь невеличке, в інший світ, локальний, там, як правило, це село чи маленьке містечко, і потрапляє в казку, в інший світ, там відбуваються якісь події. «Таємне джерело» – це казка про живу та мертву воду. «Темна вода» – це про чудовисько, яке живе десь в затоні. «Аномальна зона» – це про чорнобильські відселені села, куди приходять люди і там зникають, десь переходять в якийсь паралельний світ. «Легенда про безголового» – це руїни старого замку, де живе безголовий привид. Тобто тут уже можна при всьому різноманітті назву вибудувати одну лінію, якою я як автор почав триматися. Далі ми переходимо на «Червоний».
Тому що це, я відходжу від такого етапу суто таких містичних детективів, переходить історичний роман, історико-пригодницький роман, героїко-пригодницький роман. І теж беремо цілу лінійку, тому що для мене вони при тому всьому, що різноманітні теми, пишуться вони за одним самим у мене методом. Став тепер хлопець хранителем джерела. І знаходили до нього потаємні стежки різні люди. Не часто, але все ж доходили. З різних місць приходили вони. Кожен хотів собі міцного тіла та довгого, як не вічного, життя. Дві лиш умови, говорив щасливцям Адамик. Із собою води не брати, а шлях сюди без потреби нікому не відкривати. Людина сама мусить стати сильною, тільки коли зовсім погані справи, зовсім не в змозі хто сам собі раду дати, тоді стежка до таємного джерела відкриється. Системності не вистачає абсолютно, але ви розумієте, найбільше державних діячів сьогодні сидить в соціальних мережах. Так само, як там же живе і найбільше лікарів. І ще в соцмережах найбільше спеціалістів по інтимному життю людей. Тобто люди є, які здатні давати поради. Якщо запропонувати комусь втілити власну пораду в житті, от був такий колись день дублера, давай ти будеш дублером міністра внутрішніх справ, давай ти на сьогодні побудеш дублером прем'єр-міністра, давай ти на сьогодні побудеш дублером рядового мента, який ходить по вулиці. До них немає довіри, але побудь на місці людини одну добу, до якої нема довіри сьогодні, яка деморалізована. І ми побачимо, які ти поради. Чи будеш ти здатен хоча б добу системно втілювати в життя ті поради, які даєш іншим. Тому я намагаюся якомога менше давати порад іншим, тому що я сам ще мушу привести себе в певну лінію якусь таку. Можливо, я в це вірю, на мою системність справляє і на таку саму дисципліну дає свій відбиток знак зодіака, бо я скорпіон. Як з'ясувалося, що це дуже важливо, хто людина за внутрішнім складом. А скорпіони люди зазвичай дуже системні, і очевидно є серед нас спільні з ними скорпіони, я назву хоча б кілька, Лесь Подерв'янський, Ірена Роздобудько. От, це люди надзвичайно продуктивні, і при тому, що всі натури творчі, вони при всій своїй творчості системні. На вулиці на центральному майдані перед селищною радою жодного пам'ятника Леніну, вождеві світового пролетаріату, не було. Зараз у сутінках Ігор переконався в цьому остаточно. Признався собі чесно, після розмов зі сторожем, котрий насправді не надто схожий на типових сторожів, бачених Князевичем за життя і, зокрема, за час міліційної роботи, відсутності Леніна в Гайвороні, на місце, де пам'ятники вождеві зазвичай височіють, він не здивувався. Розмова з дільничним, настрій селищного голови, навіть коротке знайомство з фельдшером, котрого, виявляється, не повинно тут бути, все це склалося в одну цілісну картину. Вона давала гостеві не повне, але все ж таки певне уявлення про загальні настрої гайворонців. Коли десь і може жити стійке переконання, що комуністів і владу Бог карає, то тільки тут, у цьому дивному, відрізаному від великого життя місці. Журналісти – цинічні люди, підлі, практичні, прагматичні. Я абсолютно утилітарно підійшов до соціальних мереж. Я використовую їх, як дайджест для отримання інформації, б, як спілкування з метою отримати інформацію. Якщо я не можу комусь подзвонити, я це пишу в соцмережі. Коли я писав книгу «Таємне джерело», мені набагато простіше було написати в соцмережі і запитати людей, хто жив в селі на Західній Україні в такий-то період, і напишіть мені деталі. І далі за кілька годин заходиш туди-назад і дивишся, вже тобі за тебе в соцмережі всю твою аналітичну роботу проробили. Тобі лишається тільки по діагоналі подивитися, вибрати все потрібне чи не потрібне. Чужими історіями я не надихаюсь. Хоча б тому, що переповідаючи чужу історію, ти переповідаєш історію реальної людини. А я розриваюся між журналістом і письменником. Журналіст
мусить бути прив'язаний до реальних подій і відповідати за кожне своє слово. Це навіть цьому не вчать в університеті. Це ти, якщо ти журналіст, ти мусиш іти з цим в професію. Сказане тобою слово, ти мусиш нести за нього відповідальність. Чи відстоювати його, чи вибачатися, якщо ти десь помилився. Письменник, він повністю фантазіор. Він вигадує все, що тільки бачить, творить паралельну історію. І, наприклад, іноді вигадки стають такими, вигадки про себе, що перестаєш вірити, що це життя вигадане, і повністю віриш, що це факти біографії. Так само зробив в своєї біографії Сергій Довлатов. Відомий такий письменник, його зараз дуже багато читають. Він все, що написав від свого імені, він себе називає Довлатовим, розповідає різні історії, які нібито трапилися з ним, а насправді такого з ним не було. Але ми в них віримо, тому що, в принципі, він бере типову ситуацію і обігрує. Не історію, яка сталася десь там з конкретною людиною. Якщо вона десь сталася з конкретною людиною, він її трансформує. Можливо, десь гіперболізує, можливо, робить її такою, щоб на себе її могли приміряти інші. Головне, щоб вона була не науково-фантастична. У мене дуже складні стосунки з науковою фантастикою, я не напишу про інопланетян. Я мушу паралельно, я такого ніколи не робив, паралельно пишу одночасно дві книги. Я вів паралельно кілька проєктів. Але це були проекти, які були дуже розтягнуті в часі, як правило. Це кінопроекти, які не вирішуються і не втілюються за місяць, два, три. Їх можна було вести паралельно, тому що завис один, піднявся інший. Завис другий, піднявся третій. Книжкові проекти, я переконався, неможливо вести паралельно, тому що стрибати протягом тижня, стрибати із сюжету в сюжет дуже складно, мозга від цього їде абсолютно. Але і тут перерваємося. 45 книжок для активного 44-річного автора аж ніяк не межа. А отже, і любителів гостросюжетних детективів, і шанувальників історичних реконструкцій очікують сюрпризи від Андрія Кокотюхи. А наступні книжкові сюрпризи для криворіжців на книжковій полиці вже за 7 днів. Гарних вам книжок і до наступного тижня!